Які пільги у ФОПів залишилися у червні 2022 року, а які вже скасували? Які податки потрібно заплатити, а які ще можна не платити? Про все це детально розповідаю у цьому ролику, тому обов'язково рекомендую додивлятися його до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а є певні зміни, які вам точно потрібно знати. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернень до мене за платними послугами є на цьому відео. У ролику обговоримо про сплату податків, подачу звітності, питання РРО, питання мобілізації, а також поговоримо про питання безкоштовного розмитнення. Всі ці питання будуть поступово висвітлені у ролику, тому не пропустіть жодне з цих питань. А почнемо ми з найбільш кричущого питання, а саме перевірки ФОПів та бізнесу фактично відновили повністю. Так, це правда, до вас може прийти перевірка, вона вас може оштрафувати, накласти пеню і взагалі може вас перевіряти. Після 20 липня податківці зможуть перевіряти, чи правильно ви за попередні періоди подали звіт, а після 31 липня, крім того, ще й зможуть перевіряти, чи правильно ви за попередні періоди платили ті податки, які ви були зобов'язані заплатити згідно закону. Відповідно, якщо виявлять якусь помилку, то на цю помилку може бути накладений штраф, а якщо ще й невчасно заплатили податок, то до цього ще й донарахують пеню. У зв'язку з цим я станом на зараз постійно наголошую і буду продовжувати наголошувати і в своєму телеграм-каналі, і в своїх наступних роликах про те, що зробіть хоча б міні-експрес-аудит свого ФОПа чи свого підприємства для того, щоб уникнути неприємностей вже з липня місяця. Тепер давайте будемо рухатися далі і поговоримо про єдиний податок в контексті ФОПа першої та другої групи. Станом на червень місяць 2022 року ФОП першої і другої групи може не платити єдиний податок за самого себе. Пільгу ввели ще в березні і починаючи з квітня місяця можна не платити на першій та другій групі єдиний податок за самого себе, цю пільгу не скасовують і скоріш за все її не скасують, тому що єдиний податок це місцевий податок і відповідно великого бюджетного дефіциту через цей місцевий податок немає, тому я навряд чи думаю, що цю пільгу можуть скасовувати. Крім того, знаю, що і в електронному кабінеті платника податків, і в дії станом на зараз єдиний податок нараховується платникам. Але податківці вже поспішили дати своє письмове роз'яснення, в якому пояснили, що це не вважається податковим боргом і, відповідно, жодних проблем через ці нарахування не буде. Хоча, знову ж таки, скоріш за все, чисто психологічно вони спеціально не оновлюють свої інтерфейси для того, щоб податок нібито нараховувався і стимулювати вас таким чином до сплати цього податку. Знову ж таки, якщо у вас є можливість заплатити цей податок, заплатіть, це допоможе українській державі виграти у цій війні проти рашистів. Якщо немає можливості, не платіть, нічого страшного не буде. Крім того, зверну увагу, що єдиний податок за січень, лютий, а також березень, незалежно від того, чи у вас був дохід, чи у вас не було доходу, потрібно обов'язково заплатити, і якщо ви не заплатили, то вже після 31 липня вас оштрафують та накладуть пеню. ЄСВ за самого себе, ФОП на першій та другій, а також третій групі може не платити, починаючи з березня місяця і включаючи зараз в червні 2022 року, ЄСВ можна не заплатити, жодних штрафних санкцій, жодної пені, і пізніше ЄСВ це не донарахують, оскільки ту пільгу, яку ввели, вона каже, що починаючи з березня місяця до моменту закінчення воєнного стану, а також 12 календарних місяців після закінчення воєнного стану, ЄСВ можна не платити, воно сплачується добровільно. Багатьох мучить також питання, чи можуть ці податки, ЄСВ, а також єдиний податок, змусити заплатити заднім числом після війни. Згідно Конституції, це зробити фактично неможливо. Максимум, що можуть зробити, це швидше скасувати цю пільгу. Зараз вона прописана до кінця закінчення воєнного стану, а можуть змінити закон і, наприклад, прописати, що пільга діє до кінця червня або до кінця липня. І, відповідно, тоді, хоч і воєнний стан буде продовжений, все одно ці податки потрібно буде платити, але, знову ж таки, повторю, станом на червень місяць ці пільги діють. До речі, хочу вас запросити в свій телеграм-канал, де я постійно ділюся оновленнями в податковому законодавстві для ФОПів, для фізичних осіб, для бізнесу. Тому, щоб не пропустити самі свіжі оновлення щодо податкового законодавства, я пости публікую на щоденній основі, обов'язково переходьте в мій телеграм-канал та підписуйтесь. Як я вже казав, ФОПи на третій групі ЄСВ теж можуть не платити, а от з єдиним податком в них є певна специфіка. В них є ставка від обороту 2%, 3% або 5%, в залежності від того, як вони обрали самостійно. Так от, оскільки ця ставка рахується в відсотку від оборота, то її потрібно платити, якщо у вас оборот є. Якщо у вас обороту немає і ви заробили 0, очевидно, що нічого не платите, але звіт нульовий все одно потрібно здати. Якщо певну суму заробили, знову ж таки здаєте звіт і платите свій єдиний податок на третій групі. Крім того, є питання наступного характеру. Я заплатив єдиний податок наперед, ще не знаючи про пільги, або зробив це ще до початку війни, ну або переплатив будь-який інший податок. Чи можу я станом на зараз цей податок повернути? Так от, заявку на повернення переплачених податків приймають, але фактичної виплати повернення не роблять, в принципі, по зрозумілих причинах, бо нема грошей. Тому або залишіть ці гроші, щоб ми їх використали для спільної перемоги, або знову ж таки чекайте кращих часів, або в майбутньому відобразіть, що за ці місяці ви не платили єдиний податок чи інший податок, і вони вам будуть висіти і надалі в переплаті до кращих часів. Тепер рухаємося далі до питання РРО. Я вже про це розповідав у своєму іншому ролику, якщо вам цікаво, можете переглянути за посиланням в підкастці. Суть того, що під час дії воєнного стану норми про касовий апарат, звичайно, що не скасовані, але є норма, яка каже, що під час дії воєнного стану будь-які штрафи за порушення роботи з РРО не застосовуються, окрім тих випадків, якщо ви продаєте підакцизні товари. Багато питань виникає навколо наступного. Мій бухгалтер казав, що ці норми якось прописані не дуже добре, можуть прийти податківці і все одно оштрафувати. Так от, знаючи нашу податкову, по відношенню до будь-яких пільг, до будь-яких норм, податківці можуть вважати, що ці норми прописані не дуже добре, прийти і оштрафувати. Це нормальна ситуація станом на зараз, на жаль. Відповідно, звичайно, що бухгалтер не оскаржує ці штрафи в судах, для цього потрібен адвокат, тому бухгалтер зі своєї точки зору може вам так казати. Але знову ж таки, ці норми прописані відносно адекватно, і якщо вас дійсно будуть оштрафувати, то адвокат, в тому числі я, може допомогти вам оскаржити ці норми в суді з максимально високою ймовірністю. Також багатьох хвилює питання, чи залишається пільгове розмитнення для ФОПів на спрощеній системі оподаткування для ввезення товарів та для фізичних осіб для ввезення автомобілів. Так от, поки що, станом на червень місяць ця пільга діє, але вже розглядається законопроект 7418, який скасує цю пільгу, і якщо ви будете возити як ФОП на спрощеній системі оподаткування першої, другої або третьої групи товар, вас можуть змусити доплачувати і ПДВ, і митні платежі, і якщо ви як фізична особа ввозите автомобіль, так само будете платити ці платежі. Зараз розглядається законопроект 7418, він може скасувати всі ці пільги, якщо його приймуть. Знову ж таки, детально про цей законопроект я розповідав в своєму іншому ролику, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкастці зверху, щоб бути в курсі на рахунок того, що взагалі відбувається з цими пільгами. Що в нас взагалі також із пільгами для працівників? ЄСВ, ПДФО і військовий збір потрібно було весь час платити, і, відповідно, скоріш за все, ніякої пільги тут вже і не буде, тому якщо у вас є наймані працівники, ЄСВ, ПДФО, військовий збір нараховуємо, зарплату сплачуємо. Звичайно, що винятком може бути, якщо ви своїх працівників відправили в неоплачувану відпустку, або ви призупинили з ними трудові відносини на час воєнного стану. Як це зробити? Потрібно підписати заяву та наказ. Бланки заяви та наказу, знову ж таки, залишу в своєму телеграм-каналі, щоб ви змогли завантажити та зробити ці дії, якщо ви ще не зробили, тому що вже починаючи з липня місяця, якщо ви не нараховували податки, вас можуть за це штрафувати. Якщо вашого працівника мобілізовано і ви ФОП-спрощенець, ЄСВ можете не платити, ПДФО і військовий збір все одно треба платити і зарплату нараховувати. Якщо ви ФОП, вас все одно можуть мобілізувати персонально, і знову ж таки ФОП не є підставою для відстрочки чи звільнення від мобілізації, навіть якщо у вас є наймані працівники, це все одно не є, на жаль, підставою. Відповідно, якщо вас як ФОПа мобілізують і у вас немає працівників, по суті, мобілізація ставить автоматично ФОП на паузу, і будь-які звітності, податки, проблеми з ФОПом ви можете вирішити після нашої перемоги. А якщо у вас є наймані працівники, то ви їх знову ж таки звільняєте і ставите ФОП на паузу, або якщо не ставите ФОП на паузу, то призначаєте відповідального працівника за ведення бізнесу та ведення звітності і сплати податків, і, відповідно, він буде уповноваженою особою, щоб всім цим займатися. Сподіваюсь, цей ролик для вас був корисний та актуальний, і я вам зміг роз'яснити основні пільги щодо ФОПів, які залишились станом на червень 2022 року. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Я повністю всі коментарі читаю та відповідаю на коментарі або в наступному відео, або зразу в коментарях. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступному ролику, а попереду, звичайно, ще багато цікавого, та попереду перемога.